Всіх вітаю, мене звати Андрій, і я спеціаліст супроводження ERP-системи ISPRO. Сьогодні ми з вами роздивимось частину модулю обліку заробітної плати тарифікація навчальних закладів. Значить, нам для того, щоб користуватися цим модулем, потрібно зробити певні налаштування на початку роботи. Значить, модулі облік персоналу, облік праці заробітної плати, параметри, налаштування. В розділі «Параметри» методи розрахунку нам потрібно включити методи розрахунку для навчальних закладів і для бюджетних організацій. Далі, після виконання цих налаштувань, нам необхідно в видах оплат в модулі системи оплати створити систему оплати «Тарифікація» з методом розрахунку 270, його код «Тарифікація навчальних закладів». Також нам потрібно буде заповнити деякі довідники, а саме в розділі «Довідники» вони знаходяться предмети, категорія учнів, підвищення тарифу і кваліфікаційні категорії. Хочу звернути вашу увагу, що в довіднику підвищення тарифу спочатку заповнюється підвищення тарифу, саме відсотки, і потім для кожного відсотку у нижній частині обирається посада, для котрої це підвищення буде діяти. Також для користування модулем тарифікація нам потрібно заповнити обов'язково довідник тарифних сіток. Знаходиться він у модулі «Параметри», довідник тарифних сіток. Ось у нас тарифна сітка діюча, вона від 1 січня 2024 року і відповідна тарифна ставка до розряду. Далі нам потрібно також створити обов'язкові надбавки. Вони можуть бути різними, ви знаєте, їх може бути скільки завгодно, в принципі. Робиться це в налаштування заробітної плати, видоплати, надбавки і доплати. Значить, основні з них – це педагогічне навантаження з відповідним методом розрахунку з кодом 268, перевірка зошитів з методом розрахунку, перевірка зошитів з кодом 267. І для нарахування директору – адміністративна заробітна плата директора, а також завуча, може бути. Значить, налаштовуючи надбавку з методом розрахунку перевірка зошитів, нам у вихідну суму треба додати тільки педагогічне навантаження. А також заповнити відсотки оплати. Відповідно до предмету і категорії учнів буде автоматично у нас відсоток оплати братись тарифікацію. Такі надбавки, як за класне керівництво, завідування кабінетом, створюються з методом з кодом 259 доплата викладача. Якщо у вас викладачі мають посаду по суміщенню внутрішньому, ми рекомендуємо створити для таких співробітників окремий особовий рахуночок, вказавши обліковий склад, внутрішній сумісник, і перев'язавши картку внутрішнього сумісника до основної. Для коректної роботи модулю тарифікація нам потрібно також заповнити обов'язкові поля особового рахунку. Зараз відкриємо особовий рахунок і проговоримо назви цих полів. Вчитель 1 у нас буде піддослідний. Значить, обов'язкові поля – це табельний номер, прізвище, ім'я по батькові, це основні. Далі – посада. Далі йде розряд по тарифній сітці. Обов'язкова тарифна сітка діюча. Також потрібна кваліфікаційна категорія. І система оплати. Обов'язково вказуємо тарифікацію, ту, що ми створили в налаштуваннях. І кількість ставок. Для того, щоб максимально автоматизувати нам модуль тарифікації навчальних закладів, нам потрібно заповнити також довідник схемних окладів. Значить, він знаходиться в підмодулі «Довідник тарифних сіток», точніше, в єдиній тарифній сітці, ось тут. Вкладочка «Схема окладів». Тут він складається з двох вкладок,
тарифний розряд, де вказаний схемний оклад відповідно до кожного тарифного розряду, і схема окладів. Значить, схема окладів нам дає можливість автоматично підставити суму схемного окладу при заведенні піднавантаження до посади, кваліфікаційної категорії і тарифного розряду при нормі годин, котрі вказуємо. З налаштувань, одним із останніх, нам потрібно в самому документі тарифікації навчальних закладів зробити налаштування надбавок. Значить, створюємо, по-перше, сам документ тарифікація, вказуємо номер довільний, у нас він буде, вона буде перша, тому номер відповідно перший. Дату початку дії тарифікації 1 вересня 2024 року і дату закінчення дії. Зазвичай це кінець травня або кінець грудня, там, якщо плануються якісь зміни. Хоча, в принципі, цю дату закінчення можна і поміняти за необхідністю, якщо будуть якісь зміни в законодавстві. Зараз я цю дату заповняти не буду, залишу порожню. Найменування тарифікації. Зазвичай тут заповнюється, ну, створюється тарифікація по підрозділам, тому у нас по підрозділу вказується, ну, оскільки у нас невеличкий огляд модуля, то ми назвемо тарифікація 1. Є декілька режимів створення тарифікації. Порожній документ перший, тобто створюється порожній документ і вручну заноситься співробітник, посада і навантаження відповідно. Другий режим – заповнити з діючої тарифної сітки. Це якщо до цього якийсь документ тарифікації у вас був діючий, на підставі цього документу автоматично дані заповняться в наш новий документ, перенесуться. І заповнити навантаження особових рахунків працівників. В такому випадку у нас буде з особових рахунків навантаження взяте і заповнене. У нас в демонстраційному прикладі буде порожній документ, оскільки ми перший раз її створюємо. Обираємо цей пункт, натискаємо ОК. Далі заходимо в сам документ тарифікація. Зовні він виглядає і складається з трьох полів. Верхня половина – це йде перелік співробітників в верхній частині. Ліва нижня частина – це посади по співробітнику. І права нижня частина – це навантаження по певній посаді. Значить, останній оцей пунктик про налаштування, да, надбавок в тарифікації, ми робимо ось тут. Реєстр параметри, вкладочка види оплат. Значить, тут можна включити або відключити передачу видів оплат в розрахунковий листок. Значить, щоб відключити, ми стаємо на видеоплати і натискаємо пробіл. Ну, от нам, наприклад, на перевірка зошлів. Класне керівництво не потрібно, щоб розрахунковий листок попадало. Стаємо на ньому, натискаємо пробіл. У нас так міняється на порожнє поле, значить ця надбавка додаватись не буде. Ну, я її поверну, оскільки нам воно, в принципі, потрібно в тарифікації. Як тут це налаштували, натискаємо ОК. І далі пробуємо завести співробітника одного або декількох в тарифікацію. Значить, доробимо активну верхню частину екрана. І натискаємо кнопку «Створити стандартно», як у всіх модулях. Обираємо співробітника. У нас, нехай це буде вчитель 1. Посада з особового рахунку у нас підтягнулася. Нам тут потрібно заповнити вид оплати. Стаж, до речі, і кваліфікаційна категорія так само з особового рахунку підтягнулася. Вид оплати у нас перший, оскільки це вчитель, педагогічне навантаження буде. Далі обираємо предмет. З довідника, який ми заповнювали на початку. Нехай це буде у нас українська мова. Далі категорії учнів, для котрим викладатиме викладач цей предмет. Перші, четверті класи візьмемо. Розряд, суми по розряду автоматично підтягнулись з особового рахунку і діючі тарифної сітки, відповідно. За необхідності можна відсоток тарифу поставити, збільшити або зменшити. І підвищення тарифу можна зробити, якщо це потрібно. Для цього у нас окрема кнопка ось виведена. На неї натискаємо, ставимо галочку на необхідному, да, відсотку підвищення і натискаємо ОК. Значить, програма ось нам показує суму по розряду по цій посаді, підвищення тарифу відсоток і суму підвищення. І збиває автоматично суму по розряду з сумою підвищення. Нам тут залишається проставити кількість годин навантаження на тиждень. Нехай тут буде 1-4 класи 18. І кількість годин за перевірку зошитів. Поставимо 6 для прикладу. Хочу звернути вашу увагу, що кількість ставок автоматично програма прорахувала.
відповідно до кількості годин. Отут ми, якщо, наприклад, поміняємо, поставимо на 18 годин, це норма, да, у нас 18 годинна, а там нехай 8 годин, програма перераховує кількість ставок і відповідну суму за місяць. Так само працює воно і в іншу сторону, якщо збільшити до 20 годин, наприклад, кількість ставок збільшується. Повертаємо на норму нашу 18 годин. І ось у нас сума за місяць, яка буде по цій посаді вчителя по предмету українська мова для перших четвертих класів. Обираємо джерело фінансування. Ну, можна міняти, давайте залишимо так, як є загальний фонд. І натискаємо ОК. Ось у нас з'явився перший співробітник в тарифікації з посади вчитель по предмету українська мова з відповідною кваліфікацією. І суму автоматично ми тут бачимо. А з правого нижнього боку у нас йде навантаження по цій посаді. Безпосередньо години, да? Навантаження 18 годин, сума автоматична. Автоматично підтягнулася у нас перевірка зошитів. Кількість годин ми вказували, відповідний відсоток в налаштуваннях. І сума. Програма її розраховує автоматично. А також надбавка за вислугу років у нас автоматично на підставі даних, занесених в особовому рахунку по розділу стажі. Так, у нас цей вчитель, наприклад, ще якийсь предмет викладає. Для того, щоб його завести, в лівій нижній частині посади ми робимо її активною і кнопку «Створити» натискаємо. Обираємо посаду за потреби, нехай вчитель ще буде. Далі нам потрібно поставити кваліфікацію. Спеціаліст, нехай буде. Видоплати, педагогічне навантаження. Предмет, котрий вестиме цей викладач. Ну, нехай буде українська мова, але візьмемо іншу категорію учнів. Там у нас були перші четверті, тут візьмемо 5 і 9 класи. Програма так само у нас автоматично дані всі підтягнула на підставі того, що ми налаштовували на самому початку. Підвищення тарифу можемо не ставити, давайте не ставити цього разу. І нам залишається кількість годин, нехай буде 20 годин. І перевірка зошитів 8 годин. Джерело фінансування залишаємо, натискаємо ОК. Так, завели, да, одного викладача з двома посадами. Значить, хочу звернути вашу увагу, що посади також можна, не посади, а піднавантаження по іншим категоріям учнів, можна так само заносити ось тут, в правому нижньому куточку. Спробуємо зараз це зробити. Розробимо його активним. Далі натиснемо кнопку «Створити». Так, вид оплати. Педагогічне навантаження. Категорія учнів. От вже ми міняємо. Беремо 3-ю, 10-ї, 11-ї класи. Ставимо кількість годин на тиждень. 6 нехай буде. І перевірка зошитів 1 година. Натискаємо «Ок». І ось що нам програма зробила. Трошки розширимо. Значить, педагогічне навантаження 5 і 9 класи у нас. Години, відсоток, сума. Педагогічне навантаження 10 і 11 класи. Години, відсоток і сума. І відповідно до цих навантажень автоматично розрахована вислуга років і перевірка зошитів. Давайте тепер перевіримо, як воно все виглядає в розрахунковому листі. Значить, зараз у нас тарифікація має статус «Проєкт». Можна це побачити ще, подивившися сюди на цю кнопку. Зеленою стрілочкою вона активна, значить, вона, ця тарифікація не проведена. Давайте не проведеною подивимось розрахунковий лист. Ставимо на співробітникові реєстр розрахунковий лист. Видаю, у нас тут не буде надбавочок ніяких, да. Тільки доплата до мінімальної, 8 тисяч, котра з 1 квітня офіційно встановлена. І тепер спробуємо нашу тарифікацію провести. Закриваємо розрахунковий лист, натискаємо на цю кнопку «Провести документ». Програма нас перепитує, чи дійсно це потрібно робити, натискаємо «Ок». Обираємо тут «Продовжити без створення наказу» і «Ок». Так, значить, тарифікація наша тепер має статус «Проведено». І у нас зелена стрілочка тепер не активна, активна червона, тобто її можна відкликати. Подивимось тепер розрахунковий листочок у проведеній тарифікації, як виглядає. Даємо на співробітникові реєстр розрахунковий лист.
Ось що, у нас документотарифікація автоматично сюди підтягнулася. Давайте звіримо трошки ці дані. Так, у нас зараз там активна посада українська мова вчитель. І суми позвіряємо. Значить, педагогічне навантаження. Так, 5822, це у нас 5 і 9 класи. Тарифікація, відповідна сума є. Далі, 1746,67. 10-11 класи під навантаження. Далі у нас вислуга років йде по окремо 5-9 класам 2037-78. Ось ця сума відповідно є. І 611-33 для 10-11 класів. Відповідно по перевірці зошитів так само 232-89 і 29-11. Ось ці суми. І першу посаду теж оберемо. Для перших четвертих класів. Там встанемо на ній, відкриємо розрахунковий листочок. І дивимось, значить, піднавантаження 5764, ось ця сума. Вислуга років 2017-40, ось вона. І 192-13, перевірка зошитів. Якщо розгорнути розрахунковий листочок, то можна по кожній з нарахувань, по кожному з нарахувань побачити більш детальну інформацію. От, наприклад, педагогічне навантаження, по посаді вчитель, кількість годин на місяць, по предмету українська мова, і там далі ще категорія учнів буде прописана, як ось тут в вислозі років. І відповідна сума, кількість годин. І так само по кожній з надбавок. Далі закриваємо розрахунковий листочок. Давайте для прикладу ще одного співробітника додамо тарифікацію. І потім перевіримо, як все це у нас в друкованій формі виглядає. Для додавання або редагування тарифікації нам її потрібно зі статусу «Проведено» поміняти на статус «Проєкт», тобто відкликати. Ми її відкликали. Далі додаємо нового співробітника сюди. Верхню частину активною робимо, створити. Обираємо співробітника. Вчитель 1 у нас там вже заведений, давайте давайте не вчителя, а візьмемо директора. У нас керівник. Так, йому тут ставимо кваліфікаційну категорію, да? Наприклад, спеціаліст вищої категорії. Беремо від оплати. Основне це у нього адміністративна зарплата. Це оплата за посаду директора. Так, єдине, що ми ось тут посаду не поміняли. Нам потрібно це вручну зробити. Це директор. Так, кваліфікаційна категорія у нас зберіглась. Від оплати теж. Розряд, сума по розряду у нас автоматично підтягнулись відповідно до налаштувань і особового рахунку. Зробимо ще йому підвищення тарифу 25% там, наприклад. Окей. І кількість ставок бере по цій посаді з особового рахунку програма. На сума по цій посаді виходить загальна. Джерело фінансування не міняємо, залишимо як є. Окей. Так, є. Додали. Припустимо, що у нас директор ще викладає якийсь предмет. Додамо йому посаду по цьому предмету. Обираємо безпосередньо цього співробітника, активуємо ліву нижню частину і натискаємо кнопку «Створити». Посаду беремо тепер йому відповідно до викладання «Вчитель». Далі кваліфікацію беремо. Хай тут він буде спеціаліст першої категорії. І вид оплати – це основне педагогічне навантаження. Далі обираємо предмет, який він викладає. Астрономія нехай буде. І категорію учнів. Візьмемо 10-11 клас. Автоматично, знову ж таки, у нас підтягнувся розряд суми по розряду, відповідно до налаштувань і даних особового рахунку. Нам залишається кількість годин проставити. Нехай астрономія буде 6 годин, да, на тиждень. І кількість годин перевірка зошитів. Одну поставимо. Дані завели, натискаємо ОК. Ось у нас у директора виходить. Додалась друга посада. Вчитель, предмет астрономія і відповідна кваліфікаційна категорія з відповідним навантаженням. Так, тепер я пропоную провести цю тарифікацію. Перевірити розрахунковий листочок директора, як він виглядатиме. І потім сформуємо друковану форму тарифікації. Так, людям ми передивлялись вже.
стаємо на керівникові, на директорі, реєстр, розрахунковий лист. І ось у нас, як у нього виглядає. Перше, те, що ми заводили, адміністративна зарплата директора з відповідною сумою 7867,50. Старифікація вона пішла. І по другій посаді вчитель астрономії. Саме оберемо її, перевіримо суми. Педагогічне навантаження 1938,33. Ось воно звідси взялось. Вислуга років 193,83. І перевірка зошитів 32-31. Як ви бачите, все у нас в розрахункові листочки перетягнулось з налаштованої створеної нами тарифікації. Тепер сформуємо друковану форму, щоб побачити, як вона виглядає, і в принципі, це те, ну, заради чого цей модуль ведеться. Так, для цього ми можемо у відкритті тарифікації в самому документі натиснути звіт формування звіту, обрати потрібний нам шаблон. Натиснути ОК. Тут у нас при першому формуванні також потрібно певні налаштування проробити. Або формувати по підприємству, або по підрозділам, обравши їх отут. Ми будемо по підприємству, оскільки у нас оглядовий такий варіант. Далі налаштування видів оплат провести через цю кнопку. Значить, доплата у нас по групам вона йдуть. Доплата за перевірку зошитів беремо. І потрібно в цю групу відповідний вид оплати галочкою відмітити. Далі, класне керівництво. Так само знаходимо тут в правій частині, ставимо галочку. І по решті груп так само відповідні види оплат потрібно галочками буде повідмічати. Як все це зробили, натискаємо ОК. І нам залишається налаштувати групи учнів. Відповідно до трьох груп, да, які тут є, обираємо ті групи, які ми створили в налаштуваннях довідниках. Перші-четверті галочку ставимо, 5-9 ставимо галочку 5-9, і 10-11 відповідно 10-11 ставимо галочку. Зробили, натиснули ОК. Тут можна дані заповнити по підписантам, вручну вони заповнюються. Один раз як прописали, воно до наступних змін ручних, воно тут і повинно зберегтись буде. І досить дуже зручний інструмент є це сортування, як і в багатьох друкованих формах ERP-системи. Значить, ну ми залишимо, давайте, по табельному номеру. І після цього налаштовуємо ОК. Натискаємо, перепрошую, ОК. Трошки чекаємо, поки у нас сформується друкована форма. Бо програма повинна все опрацювати, що ми завели, і вивести у певні чарунки. Форми. Так, перший у нас аркуш іде. Це загальна інформація. От можна побачити загальне число годин викладацької роботи в розрізі класів, да, категорій учнів. Значить, перші-четверті класи у нас 18 годин йде. Можемо це перевірити. І, до речі, от перший раз, як працюєте, формуєте документ тарифікацію, його створюєте, налаштовуєте, перший раз наполегливо кажемо нашим клієнтам, щоб перевірили, щоб його правильно одразу налаштувати, і в подальшому воно автоматично у вас все формувало при введенні там якихось змін по навантаженню. Значить, перевіримо перший-четвертий клас, кількість годин. Тут 18, у нас витягнула тема. Звертаємо. Так, дивимось. Значить, по порядку підемо. Вчитель 1. Перші-четверті класи. Українська мова. Кількість 18. Далі, українська мова, друга посада по вчителю 1. Тут немає. Керівник наступний у нас. Директор, тут немає навантаження. Так, а як вчитель, у нього 10-11 класи. Ну, як ми можемо побачити, програма правильно витягнула кількість годин загально. По наступним двом колоночкам так само з тарифікації все сюди перенесено автоматично. І колоночка разом, це підсумок годин. Другий аркуш у нас. Ми тут можемо побачити вже безпосередньо дані тарифікації. Значить, тут йде в розрізі співробітників, окремо по кожній посаді. Тарифний розряд проставлений. От у нас керівник перша і друга строки. По посаді керівника, наприклад. Посада йде директор. Тарифний розряд 11, ставка на місяць, розмір підвищення у нас вказаний, і загальна сума ставки на місяць з розміром підвищення підсумовуючи.
І по співробітнику керівник у нас друга посада – вчитель, як ми заводили. Відповідний тарифний розряд, ставка на місяць. Підвищення ми там не ставили, галочку не ставили, тому тут сума нульова. І по решті співробітників так само воно буде сюди переноситись. Значить, наступні колоночки – це кількість годин в тиждень в розрізі категорії учнів. У нас вчитель один тільки є з категорії учнів 1-4 класи, 18 годин. Ось воно сюди перенеслося автоматично. Далі, вчитель 1 у нас так само веде 5-9 класи, 20 годин навантаження, теж тут все є. Наступні колоночки у нас зарплата на місяць в розрізі категорії учнів. Вчителя 1 це веде українська мова по категорії спеціаліст, да? 7781,40 перенесено так само з нашої тарифікації, що ми створювали. І у нього ж вчителя 1 є ще навантаження по 5-9 класам. По посаді вчитель з категорії спеціаліст по предмету українська мова. Ось сума витягнулася. І так само по цьому ж вчителю 1 у нас 10-11 класи є піднавантаження, теж відповідна сума сюди перенеслась. Далі, там де у нас є перевірка зошитів, це наступні колоночки суми також автоматично з документа тарифікація переносяться. У керівника, от, наприклад, у нас співробітника, там, де по посаді директора він не має доплати за перевірку зошитів, оскільки по посаді директор не має цієї доплати. А по посаді того ж керівника, співробітника, вчитель з посадою по предмету астрономія, є перевірка зошитів. Ось воно тут і перенеслось. Значить, наступна колоночка у нас – це всього педагогічна зарплата за місяць. Воно все підсумовується по попереднім колонкам. І далі у нас іде розділ такий «Додаткова оплата». Там може бути класне керівництво, завідування кабінетом і інші подібні оплати. Значить, ми їх не заносили, тому тут ці колоночки без сум йдуть. І в кінці другої сторінки, другого аркушу, ми можемо побачити підсумок по кожному співробітнику, по кожній посаді. І загальний підсумок по документу тарифікація. Значить, друковану форму цю можна роздрукувати. Єдине, що у мене кнопка друку не активна, тому що не підвантажена актуальна ліцензія. Якщо її підвантажити, то кнопка друку буде активною. Ну, на цьому, в принципі, наш короткий огляд можна закінчити. Якщо в процесі перегляду у вас виникли якісь запитання, чи, можливо, хочете більш детально побачити, як функціонує цей модуль, та з подальшим налаштуванням його впровадження, обов'язково звертайтесь на нашу лінію консультації. Телефон гарячої лінії можете знайти на нашому сайті. І всім хочу подякувати за увагу. До наступних зустрічей. Гарного дня!